Бронювання військовозобов'язаних буде доступне у дії. Уряд підтримав відповідну постанову. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, така новація допоможе зменшити корупційні ризики та мінімізує людський фактор. Бронювання через портал значно пришвидшить процес, безпосередньо сам процес. Ну і за словами урядовця, послуга запрацює на початку липня. Більше про це будемо говорити з Ігорем Фоменком. Це заступник міністра економіки України. Ігор, вітаємо вас. Вітаю вас. Уряд дозволив вніс зміни до процесу бронювання. І чи змінилася процедура бронювання для критично важливих підприємств? Точніше, як тепер визначають, кого забронювати, як забронювати і хто буде ухвалювати остаточне рішення? Насправді, зміни, які внесені в постанову 76, викладені в постанові 650 від 5.06.2024 року, це така модернізація діючої процедури бронювання. Стосовно визначення критично важливим підприємством, процедура залишається така, як і була. Центральні органи виконавчої влади або обласні військові адміністрації, відповідно до своїх критеріїв і наказів, які істовані, визначають підприємця критично важливим або для функціонування економіки, або для забезпечення гуманітарних потреб населення, або для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань, або паливно-енергетичного комплексу, інших напрямків. Після цього списки військовозобов'язаних з метою бронювання направляються в Міністерство оборони, яке перевіряє відповідність військово-облікових даних. Після цього Міноборони направляє лист погодження в Міністерство економіки. І після додаткового опрацювання правових підстав надання бронювання військовозобов'язаним, Міністерство економіки видає наказ. Процедура максимально спрощена, плюс в новій постанові ми внесли деякі і важливі для бізнесу і для формування стратегії, формування можливості подальшої роботи бізнесу з метою наповнення бюджету, тому що ми знаємо, що весь бюджет, що Україна збирає, йде на забезпечення потреб складових сил безпеки і оборони. І плюс те, що вже було сказано, ми надали правові підстави для розробки діджиталізації процесу бронювання і сподіваємося, в липні вже почне в тестовому режимі працювати на порталі «Дія бронювання», і це максимально спростить, зробить цю процедуру прозорою, зрозумілою, ефективною і максимально комфортною для тих, хто користується цією послугою. Так само відомо, що в оновленій постанові були певні покращення або там полегшення, скажімо, процесу оформлення для ОПК і енергетики. Про що саме йдеться, як тепер виглядатиме ця процедура для них? Підприємства, які забезпечують потреби Збройних сил України, інших військових формувань, паливно-енергетичного комплексу, підприємства в сфері оборонно-промислового комплексу, можуть бути заброньовані, військовозобов'язані цих підприємств, працівники, можуть бути заброньовані до 100% без обмеження по віку, військовому званню, військово-обліковій спеціальності. Тобто ті питання, які виникали з дефіцитної військово-облікової спеціальності, наразі врегульовані ці питання. Процедура, що підприємство звертається з відповідним обґрунтуванням в Міністерство оборони або інші центральні органи виконавчої влади, кому підприємство надає послуги або постачає озброєння, військову техніку, умовно, СБУ, Державна прикордонна служба і так далі. Ці центральні органи виконавчої влади визначають підприємство критично важливим, далі Міністерство оборони перевіряє списки військовозобов'язаних, Мінекономіки видає наказ. Але підприємства, які залучені до захисту України, до забезпечення складових сил безпеки і оборони, до підприємства, які Міненерго визначені важливими в сфері паливно-енергетичного комплексу, які відновлюють зруйновані об'єкти енергетичного господарства, які виконують аварійні роботи, вони можуть забронювати до 100% своїх військовозобов'язань. У постанові доволі детально прописано алгоритм дії, які підприємства підпадають. Постанова доволі така детально розписана, доволі складна, більше біля 40 сторінок, але дуже так детально для того, щоб максимально розуміти, яким чином бізнесу рухатись, який алгоритм дій для того, щоб забезпечити виконання своїх функцій, там це вказано.
Також хочу додати, що підприємства, які залучені до будівництва фортифікаційних споруд, також на термін дії контракту можуть забронювати своїх військових зобов'язань до 100%. Труднощ, про яку говорять керівники оборонних підприємств, про це вийшла публікація в «Економічній правді», в тому, що, щоб забронювати співробітника, він має оновити свої дані у ТЦК, і от його мобілізують, коли він прийшов поновлювати дані, тобто він ще, його ще не встигли забронювати. Чи планується отут якась зміна алгоритму, щоб важливі для оборонки люди були убезпечені таким чином, такою процедурою? Бо ми розуміємо, що людина, яка робить, наприклад, ударні дрони, вона в цей момент може бути важливішою. Так, ця проблема дійсно існує. І уряд, і депутати Верховної Ради розуміють, що ця проблема потребує врегулювання. І зараз дійсно напрацьовуються законодавчі зміни для того, щоб врегулювати це питання також. Але хочу сказати, що згідно діючого законодавства, підприємства мають вести військовий облік, мінімум раз на рік оновлювати військово-облікові дані своїх працівників військовозобов'язаних. Тому, якщо ці вимоги законодавства виконуються, то проблем у підприємств, які виконують вимоги стосовно бронювання своїх військовозобов'язаних, не мають виникати. Після того, як почне працювати діджиталізований процес, це також прибере цю проблему. Тому що все буде в цифрі, і бронювання буде відбуватися, якщо є всі актуальні військово-облікові дані в реєстрі оберіг, протягом декількох хвилин, ну, до години. Так само переглядається і термін бронювання, йдеться тепер про один рік. Яким чином до цього будуть підходити? Чи тут йдеться про конкретні галузі, чи це буде радше стосуватися конкретних і окремих підприємств? Є декілька напрямків по галузям промисловості. Якщо це підприємства, які забезпечують Збройні Сили України, паливно-енергетичний комплекс, підприємства в сфері ОПК, бронювання на термін виконання контрактів для Збройних Сил України або для паливно-енергетичного комплексу. Якщо це підприємства, які визнані критично важливими для функціонування економіки або забезпечення потреб населення, то збільшується термін бронювання військовозобов'язаних з 6 місяців до 12. Алгоритм визначення підприємства або визнання підприємства критично важливим, ми вже проговорили, він залишається таким же, як і був. Якщо говорити про цю можливість бронювання, чи будуть враховувати у ТЦК те, що ця людина, от конкретна людина, має рідкісну військово-облікову спеціальність і вона потрібна війську? Чи зможуть їх бронювати? В постанові чітко врегульовано, що підприємства мають право бронювати військовозобов'язаних працівників підприємств, які визначені критично важливим, незалежно від віку, військового звання та військово-облікової спеціальності. Зрозуміло, що потреба складових сил безпеки і оборони в високомотивованих, високопрофесійних спеціалістах також існує. Тому цей баланс буде, я вважаю, що він знайдений в цій постанові, але якщо буде потреба, це буде окремим порядком вирішувати для того, щоб забезпечувати потреби в першу чергу Збройних сил України. Тому що баланс цих складових забезпечення потреб складових сил безпеки і оборони, наповнення бюджету, задоволення гуманітарних потреб населення, цей баланс все одно нам треба шукати. Я вважаю, що зараз ми знайшли баланс, зрозуміло, що він не ідеальний, що потреби суспільства є таке очікування на більш справедливу, прозору, зрозумілу систему бронювання. Тому зараз іде консультації з бізнес-асоціаціями, з стейкхолдерами, які залучені до цієї процедури, для того, щоб напрацювати нову концепцію, нову можливість бронювання, яка буде відповідати суспільним потребам більш зрозумілою, прозорою, справедливою, ефективною. Але на сьогодні ми маємо модернізацію постанови 76, яка викладена в редакції 650 постанови, яка працювала з 27.01.2023 року і показала вже свою ефективність. Ті гепи або ті неточності, які ми виловили в процесі роботи цієї постанови, ми намагалися врегулювати зараз в модернізованій постанові 650. Ну, от ви зараз говорите теж і про запити суспільства, про те, що, ну, фактично необхідно створити таку систему, яка би відповідала цим запитам. Але чи можливо тут знайти баланс? Бо з одного боку можуть бути
і існують, очевидно, запити суспільства. З іншого боку, ми розуміємо, що пріоритетними в часах війни є запити війська, будьмо відвертими, а не суспільства. Ну, давайте так, що баланс знайти все одно нам прийдеться, ми це зробимо. Ми це знаходили в кінці 22-го року, коли розробляли постанову 76-ї. Дійсно, баланс між потребами забезпечення складових сил безпеки і оборони, наповнення бюджету економічної складової і суспільних потреб населення. Стосовно першого забезпечення потреб складових сил безпеки і оборони, без коментарів, зрозуміло, нам важлива перемога, нам важливо зберегти державу, суверенітет і так далі. Стосовно економічної складової, нам, на жаль, грошей на війну не дають. Все, що Україна збирає, все 100% йде на забезпечення складових сил безпеки і оборони. Без грошей воювати дуже проблематично. Тому все одно нам треба робити так, щоб бізнес мав перспективу, бізнес розумів правила гри, бізнес працював, розвивався і наповнював бюджет. Весь цей бюджет йде на забезпечення складових сил безпеки і оборони. Третя складова – це суспільний інтерес або забезпечення гуманітарних потреб населення. Якщо люди будуть незадоволені, навіщо тоді все інше? Тому для нас головна цінність – це наші люди, громадяни України. Тому без сумніву їх думка надважлива, і ми маємо роз'яснювати, знаходити компроміс, знаходити баланс. По-іншому не спрацює. Завжди буде ті, хто незадоволений. Знайти ідеальний баланс, де на 100% всі будуть задоволені, навряд чи це вийде. Всі будуть в якійсь мірі незадоволені. Головне, щоб цей рівень незадоволеності задовольняв всі три складових. Почули. Дякуємо вам за ретельні роз'яснення. Нагадаю ще раз, Ігор Фоменко, заступник міністра економіки України, щойно про порядок бронювання і, власне, про ті зміни, які були підтримані сьогодні.